Коли ви чуєте назву «Шкода», які автомобілі приходять на думку в першу чергу? Практичні сімейні універсали, надійні кросовери чи, можливо, доступні машини без зайвої показної розкоші? Найімовірніше, саме так більшість і сприймає чеську марку. Але часи змінюються, і зараз виробники змушені шукати нові способи дивувати покупців. Причому не тільки запасом ходу або потужністю, а рівнем технологій, комфортом і тим, наскільки автомобіль готовий до різних умов експлуатації. Схоже, саме таке завдання «Шкода» поставила перед собою, створюючи свій новий кросовер. Компанія офіційно представила новий флагманський кросовер – великий семимісний електричний пік, який має очолити електролінійку бренду та підняти її на новий рівень. «Шкода» обіцяє абсолютно новий стандарт простору, технологій та автономності, а сам пік фактично виступає як батарейна альтернатива Кодіак, але з довшою колісною базою майже 4,9 метра, просторим салоном та набором функцій, яких у бренду раніше не було. А залежно від версії, запас ходу досягає до 640 км без підзарядки. Показник, який дозволяє говорити не тільки про місто, а й про комфортні дальні поїздки. Цікаво, що більшість технічних деталей розкрили ще в березні, але фінальні штрихи, включаючи зовнішній дизайн та інтер'єр, чеська марка показала лише на презентації вчора, 23 червня. І на цьому «Шкода» не зупинилася. Напередодні презентації компанія окремо показала, наскільки серйозно підійшла до розробки та випробувань свого нового флагмана. Прототипи загалом подолали понад 1,5 мільйони кілометрів дорогами Африки, Європи та Північної Америки. Фінальна стадія тестів пройшла в пустелі Аризони, де автомобіль протягом 12 місяців знаходився під палючим сонцем, щоб перевірити стійкість фарби та пластикових елементів. Там же оцінювали роботу кондиціонера та ефективність гальмівної системи в умовах екстремальної спеки. Крім цього, кросовер ганяли по запилених дорогах, перевіряючи герметичність салону. А потім повний контраст – тести за полярним колом при температурах до мінус 40 градусів, де інженери доводили до ідеалу роботу системи обігріву та керованість автомобіля на льоду. І на цьому фоні виникає цілком логічне питання – чи зможе саме пік стати тим самим універсальним сімейним електрокросовером на кожен день, який однаково впевнено почувається і в місті, і в спекотній пустелі, і на засніжених дорогах? Чи це насамперед демонстрація технологій та амбіцій «Шкода» в електричному сегменті? І чи готовий новий кросовер замінити звичний Кодіак в очах покупців? Поговоримо далі. Модель виконана у сучасному фірмовому стилі Modern Solid. Спереду – глянцева чорна панель, яка доповнена вузькими вертикальними світловими елементами. Світлотехніка зроблена в Т-подібній формі, а в дорожчих версіях можуть бути LED-фари Matrix. Усе з акцентом на технологічність. Доповнюють образ рельєфний капот, кутасті повітряні завіси та акуратно вбудований нижній повітрозабірник. Далі – профіль. Плоский дах та майже вертикальне заднє скло допомагають максимально використовувати простір у салоні. Кузов вийшов оптічний, а дверні ручки вперше для моделей бренду зроблені втопленими. Завдяки цьому коефіцієнт аеродинамічного опору вдалося зменшити до 0,249. Задня частина зберігає впізнаваність. Знову Т-подібні ліхтарі та досить помітний спойлер. З цікавих деталей – великий панорамний скляний дах із системою Dynamic Shade Control. Вона дозволяє змінювати прозорість за допомогою електричного керування. Причому, за даними «Шкода», дах розділений на 9 сегментів, якими можна керувати окремо. Завершують образ колеса діаметром від 19 до 21 дюйма, залежно від версії. Покупці, які шукають стильніший варіант, можуть вибрати версію Sportline. Вона має чорні глянцеві акценти, а також чорний дах. Габарити відразу дають зрозуміти, що перед нами сімейний автомобіль. Довжина 4874 мм, колісна база 2965. В основі новинки лежить подовжена версія фольксвагенівської платформи MEB+. По ширині та висоті 1867 та 1664 мм відповідно.
дорожній просвіт – 184 мм. Споряджена маса варіюється приблизно від 2100 кг до 2,5 тонн, що для електромобіля такого розміру цілком очікувано. Якщо порівнювати з нинішнім бензиновим флагманом Kodiaq, Пік вийшов помітно більшим. Він довший на 116 мм і має на 174 мм більшу колісну базу. Шкода Пік пропонуватиметься у двох варіантах – з 5 та 7 місцями. При цьому навіть у 7-місній версії, коли третій ряд розкладений, залишається 300 літрів багажного простору. Не рекорд, але цілком робочий об'єм для повсякденних речей. У 5-місній конфігурації багажник 935 літрів, а якщо скласти другий та третій ряди, то місткість можна збільшити до 2150 літрів. Додатково, спереду передбачений невеликий 37-літровий відсік для кабелів або всіляких дрібниць. Салон виконаний у мінімалістичному стилі, як і у багатьох сучасних електромобілів. Перед водієм 10-дюймова цифрова панель приладів, а по центру встановлена 13- і 6-дюймова мультимедійна система з вертикальною орієнтацією на базі Android. Для марки це нове рішення. Проекційний дисплей з доповненою реальністю з'явиться пізніше, орієнтовно з наступного року. Фізичних кнопок небагато, але їх не прибрали повністю. Управління кліматом і гучністю залишили окремими елементами, щоб не все було в екрані. Внутрішні дверні ручки теж нові. Тепер вони вбудовані в підлокітник на двері і мають м'яке силіконове покриття. Тактильно це має відчуватися приємніше. На старті запропонують 5 варіантів оформлення салону. Залежно від комплектації будуть доступні текстиль, штучна та натуральна шкіра. А сидіння отримають тиснення та кольорові варіанти у світло-сірому та чорному виконанні. У дорожчих версіях відразу йдуть світлодіодне підсвічування салону та кермо з підігрівом. Базово ставиться двоспицеве кермо, а в версії Sportline – триспицеве. У всіх версіях є система контролю утримання рук на кермі. Для передніх пасажирів передбачений пакет «Релакс». Ергономічні сертифіковані сидіння з вентиляцією, підігрівом, масажем та електричними підставками для ніг. Додатково можна встановити центральний столик та розширене керування через мультимедійну систему, яка контролює клімат, підсвічування, масаж та музику. За звук відповідає аудіосистема Sonos з 16 динаміками та потужністю 755 Вт. Серед додаткових опцій – електрорегульовані передні сидіння з пам'яттю та поперековою підтримкою, бездротова зарядка для 2 телефонів з підсвічуванням, USB-C порт біля дзеркала заднього виду та розетка 230 вольт у багажнику. У 7-місній версії також додані USB-C роз'єми з боків третього ряду. Окремо, Шкода підкреслює нові рішення Simply Clever. Наприклад, тут уперше з'явилися склоочисники із вбудованими форсунками омивача. Це дозволяє більш економно витрачати рідину та покращує якість очищення скла в цілому. Новинка вийде одразу у 3 версіях. Базовий кросовер Шкода Пік 60. Тут встановлений електромотор потужністю 204 сили на задній осі та NMC-батарея на 63 кВт-години. Запас ходу заявлено 460 км. До першої сотні він розганяється за 8,6 секунд, а максимальна швидкість – 160 км на годину. Далі йде середня версія – Шкода Пік 90. Вона теж задньопривідна, але вже помітно потужніша – 286 сил. Батарея типу NMC тут збільшена до 91 кВт-години, і запас ходу зростає до 647 км. Розгін до сотні займає 7,1 секунду, максималка – 180 км на годину. Топова версія – Шкода Пік 90X. У неї 2 мотори та повний привід. Сумарна віддача – 299 сил. Батарея така ж, як і середньої версії, а заявлений запас ходу – 613 км. Розгін до 100 км на годину займає 6,7 секунд. Максималка – ті ж 180 км на годину.
Щодо буксирування причепа, великий кросовер є цілком практичним варіантом. Версії із заднім приводом здатні тягнути до 1800 кг, а з повним – до 2 тонн. Всі версії підтримують швидке заряджання постійним струмом. Заявлено, що з 10 до 80% акумулятор можна зарядити приблизно за 28 хвилин потужністю 160 або 195 кВт залежно від батареї. Як опція буде доступний тепловий насос та функція двонаправленої зарядки для живлення зовнішніх пристроїв через тяговий акумулятор. Шкода Пік отримала набір помічників останнього покоління. У стандартне оснащення входять такі функції, як система допомоги на перехрестях і поворотах. Є й система запобігання зіткненню, а також адаптивний круїз-контроль з функцією прогнозування. За доплату пропонується розширений пакет. З'являється круговий огляд із камерами. Машина може самостійно перебудовуватися на шосе, а також реагує на сигнали світлофорів. А система автоматичного паркування отримала функції дистанційного керування зі смартфона та запам'ятовування регулярних маневрів на відстані до 50 метрів. Новий електричний кросовер Шкода Пік вже можна замовити у країнах Західної Європи. Базова версія Пік 60 стартує від 49 900 євро. Більш далекобійний варіант Пік 90 обійдеться вже від 57 900 євро. Якщо потрібен повний привід, то доведеться викласти щонайменше 60 400 євро. А версія Sportline стартує з 55 тисяч євро. У підсумку Шкода Пік виглядає як спроба бренду закріпитися в сегменті великих електричних кросоверів, поєднавши звичну практичність із новими технологіями та більшими амбіціями. Загалом це черговий крок Шкода в бік електрифікації, розширення лінійки та демонстрація напряму розвитку чеської марки. На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Подобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.